Голова Соломіївської сільської ради Степан Буткевич вуличним освітленням у двох населених пунктах Дубровицького району не натішиться. А саме Соломіївка та Орв'яниця – два села, які ввірені йому громадою. У 2012-му голова сільської ради написав проєкт, а вже цьогоріч завдяки співфінансуванню з'явилося вуличне освітлення. Ну, цей сам проєкт був на 160 тисяч, 80 тисяч – це дає цей прогон. І 50 тисяч нам дала районна рада, 21 тисячу ми виділили із бюджету сільської ради, і 8 тисяч у нас зібрала громада. Чого 8 тисяч, бо там одне із умов того, що 5% в цьому проєкті обов'язково взяла громада. Загалом на території сільської ради поставили новенькі трансформатори та закупили 80 ламп. Дубровицький район – один з кращих в області з написання проєктів, переконують обласні чиновники. Дубровицький район є активним по залученню проєктів для фінансування і знаходження інвестицій для громад. Наприклад, десь до 15 проєктів різних і всеукраїнських, проонівських і місцевих залучено і проведено світло, вуличне освітлення, проведено, зроблено котельні. Наразі в області освітлено майже 60% населених пунктів. Голова Рівненської обласної державної адміністрації каже, президент України постійно ставить завдання робити максимум для піднесення соціально-економічного розвитку регіону, в тому числі і залучати інвестиції з неурядових фондів. Є і обласні програми, є і проонівські програми. По обласних програмах ми в цьому році заклали 1 мільйон гривень. І там, де ініціативна громада, де також кошти збирає, звичайно, ті виграють конкурс. По проонівським проектам також ми вже десь залучили 3,7 мільйона гривень. Цього року 6 районів Рівненської області вибороли право на участь у другому етапі проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ще два райони включені до резерву. Переможцями у наступному етапі стануть 4 сільради в кожному районі, проекти яких конкурсна комісія визнає найкращими. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, новини Рівного.